Друзі, ми продовжуємо. Я для початку хочу сказати, що до нас зателефонувалися, але під час сюжету зателефонувала Людмила Олексіївна. Ми її вітаємо, номер телефону вже є. Ось так я бачу, знайомлюся з жінками. Пропоную їм купони, талони. А вони потім телефонують, телефоную. Дають мені номерки, і я потім телефоную їм. Доброго дня, це Віктор. Друзі, у нас зараз неймовірний аромат у студії, тому що ми відчуваємо аромат лимонів. Сподіваємось, ви їх також відчуєте. У нас уже в студії є гість Денис Вербицький. Його ви знаєте за сюжетами нашої рубрики «Смачний ранок». Він у нас кухар-бармен і сьогодні буде показувати, як робити лимонад у домашніх умовах. Отож, вітаємо тебе, Денисе. Вітаємо, Денисе. Дякую, що завітав до нас в студію. Бачимо, повний арсенал у тебе є. А що взагалі потрібно для приготування лимонаду? Бо найчастіше лимонад купуємо, я особисто, в магазині просто під надписом «лимонад». Що дійсно... Але не завжди те, так, що під надписом, то справжній лимонад. Що, як зрозуміти, що це справжній лимонад? Для приготовлення настоящего лимонада надо немного. Надо свежая мята, лимон, сахарная пудра, либо заменить просто сахаром, и можно немножко имбиря добавить. Угу. І все це залити либо обичною водою прокипяченою, либо вже газированою водою. Угу. У нас вона також вже заготовлена є. Тож... Все є. Угу. Ми бачимо, що в тебе м'ята є. Да. Для початку треба просто відділити м'яту від веточок. Давайте їй допоможемо. Для цього треба пучок м'яти. Небольшой. Отож ми можемо трошки допомогти? Так. Да. Ой, Інна, як завжди, влізла, так, це вже брак пішов у нас, да? А взагалі, м'ята, де її можна придбати? Для мене це просто... М'яту можна купити либо на ринку, либо в супермаркеті. Ну, лучше, звісно, виростити на городі і потім просто сорвати. І це може бути звичайна м'ята, ніякі інші сорти. Звичайна м'ята? Обична, проста м'ята, так. Да. Як дитина села, для мене м'ята дома росте. Думаю, боже, в місті продають теж м'яту. А скільки необхідно пучечків нарвати для лимонаду? Друзі, запах неймовірний, ви просто не уявляєте. На півтора літра води потрібно небольшой середній пучок, грубо говоря, веточок 8-10. Тож, а скільки ми вже гілочок нарвали? Тому що я нарахувала. Я можу порахувати 3-4 гілочки. Інна, не розкидуй, бо ну, не по-хазяйськи, не розкидуй. Вітю, ти хочеш сказати, що я погана хазяйка? Шикарна, неймовірна. Неймовірна, Вітю, я хазяйка. Бачиш, як я гарно рву листочки. Що ми будемо далі додавати після того, як ми нарвемо м'яти? Після того, як ми нарвемо м'яту, а можна я покажу, що тут відбувається в цій мисці? Дивіться, рвуть, шматують. Господи. Можна додати 100 грам сахарної пудри. Сахарну пудру можна десь придбати або самому приготувати, так? Сахарну пудру, так, можна купити, можна замінити його просто обичним сахаром, якщо не знайшлось. Угу. А в чому різниця взагалі між цукром та цукровою пудрою? Чому? Вона слаще і не дає такого більш приторного вкусу. Зрозуміло. До речі, я хотів би сказати цікавий факт про лимонад. Зараз прочитав, що лимонад був створений не кулінарами, а був створений звичайно королівською слугою, який просто проекспериментував. Забігаючи трохи, ну, проекспериментував. Він просто в нього вийшло так, що залив воду, м'яту, точніше, водою, якось там пролився лимон туди і вийшов. Ось я дуже люблю чай з м'ятою. Можна сказати, що також якийсь різновид лимонаду. Щодо різновидів лимонаду, також хочу сказати, що є звичайний лимонад, є ситро, є байкал, ну, який аромат, дюше, стархун, буратіно, настажі та біонад. Також є біологічний лимонад із біологічно активних продуктів. Який аромат, друзі, ви просто не уявляєте. Також ми бачимо, що в нас є лимони, ми їх будемо просто нарізати шматочками чи, можливо, якісь маніпуляції. Один лимон наріжеться просто дольками, а другий лимон вижать сок. А давай так, по рецептурі підемо. А ми нарвали десь близько десятка, так? Да. Десяток. Скільки необхідно грам? Мені потрібно 100 грам сахарної пудри, либо вже сахар. Теж 100 грам? Да. Угу. Все це засипаємо? Засипаємо, боже ти. Прямо я м'ята... Ти так любила їсти цукрову м'ята, як начебто засніжена м'ята. Подивіться, яка прекрасна засніжена м'ята. Після цього нам треба все хорошенько перетереть. Угу. Що так, це в тебе за предмет такий? Тому що в мене на кухні такого немає. Це може бути либо обична ступа, угу, либо же медлер. Така гарна назва – медлер. Угу. Давай, заберемо. Для чого ми розминаємо м'яту? Щоб вона впустила небольшое кількість сока.
своего уже. И перемешалась с сахарной пудрой. Якщо вона пускає сок, я так розумію, що вона буде пахнути більш яскраво, або смак появиться. Появиться совершенно другой вкус уже. Зрозуміло. Ти казав, що можна також додавати імбир. Мені цікаво, який смак додає імбир у лимонаді. І це, мабуть, все ж таки на любителя. Да, імбир він йде на любителя. Ну, з ним виходить більш такий цікавий, неординарний вкус. Угу. Совершенно вже другой, в отличие від обычного класичного лимонада. Дуже цікаво. Я хочу ще показати нашим телеглядачам цю чарівну ложечку, тому що я її побачила, одразу вона мені сподобалась. Вона ложечка називається чи має якусь ще назву? Барна ложка просто. Просто барна. Ну просто така велика, заокруглена, гарненька. Ось, знаєш, ми просто можемо сидіти у нас, скажімо мені, господи, на роботі, і я так хочу тебе чимось там погодувати, так взяв і на, через стіл. До речі, є навіть легенда така, що козаки раніше, в них були дуже такі великі ложки, і вони кормили один одного, тому що сам не міг піднести щось рідке у цій ложці, і передавали один одному такою ложкою. Тому що в нього можуть навіть зараз хтось комусь постудив, дав нормально, а хтось комусь як дав, ошпарив. Так. До речі, той лимонад, смак якого нам знайомий вже усім з дитинства, який ми всі прекрасно знаємо, він з'явився набагато пізніше, не тоді, не в 18-му ще столітті, а у 1933 році, коли вчені створили лимонну кислоту. Що ми додаємо наступне? Після того, як ми перетерли м'яту з сахарною пудрою, переложимо її в кувшин. Так, у нас ще маніпуляції тепер. Так, перелажуємо. Я хочу також додати, що окрім тонізуючих ефектів, ось справжній лимонад, він дає тонізуючий ефект, він охолоджує, освіжає, а ось ті лимонади, які продаються вже у пляшечках, вже готові і вважаються таким ситро, так би мовити, це дуже шкідливий продукт і він є одним із найшкідливіших у світі. Взагалі, скільки по часу готується лимонад у домашніх умовах, якщо вже знаєш, що робити, і швиденько на швидкоруч? Пару минут, більше не треба. А скільки його можна зберігати? Храниться він може дуже довго за счет натуральних всіх продуктів. Угу. Його можна хранити з більшими. Ну тут є в нас дощечка, так, даємо. Да. Так. Тепер ми нарізаємо лимони. Так, да. Один лимон нарізаємо просто, дольками. Давай ми це поставимось так, щоб наші телеглядачі могли побачити все, всі маніпуляції наші. Завжди, знаєш, автоматичний. До речі, що стосується лимонів, цікавий факт про те, що одного разу, коли зайшли в симфонічний оркестр, не зміг виступати через те, що на перших рядах, це було на початку 19 століття у Франції, дітлахи прийшли із лимонами, тільки я не знаю, що це були за дітлахи, що їли лимони просто живі. І настільки виробляється у нас автоматично слина, що не могли, симфонічний оркестр не міг 100% нормально грати, тому що духовий оркестр також проблеми, виробляється слюна, і як тоді? І з другим лимоном що ми робимо? Второй лимон нам треба вижати з нього сок в кувшин сразу, для того, щоб сок хорошо вжимався, якщо нету сил вижати рукою, просто отак прокатати його по столу. Розрізати напополам. Наприклад, у мене не буде такої сили, щоб зжати лимон. Тобто ми, по суті, його вже деформуємо, так і... І просто вижимаємо. Можна навіть сказати такі корисні поради, які знадобляться так звичайним домогосподаркам. Мене. А я взагалі відчу люблю лимони, особливо ті, що посипані цукром. Це і корисно, і смачно. Інна, давай бабахнемо це, з'їмо на спір. Ти хочеш з'їсти лимончика, Вітю? Ну, вкради долічку, вкради. Давай ми, поки відволічимося, давай зробимо з'їсти лимон, знаєш, не скривившись. Давай з тобою. Давай, Вітю, я можу з'їсти лимон, не скривившись, тільки мені багато не потрібно. А ми зараз те, що в нас якраз вичавили, ми зробимо, не будемо заважати, поки там інші йдуть маніпуляції. Ми зробимо. Ти хочеш, Вітю, щоб я жувала в прямому ефірі? Жуй, Інна, пропоную тобі, тримай. Зараз прямому ефірі експеримент. З'їсти, не скривившись, поки наш гість робить лимонад. А сміятися, Вітю, можна? Тому що мені зараз дуже смішно. Давай, один, два, три. Друзі, це дійсно дуже смачно. Прикарно. Тільки після цього хочеться ще заплакати. Після всього цього нам потрібно додати чайну ложку імбиря.
Да, знадобилася моя чарівна ложечка. Імбірь мєлений. Mm-hmm. Можна вже взяти звичайний імбірь і потереть його просто на мілкій терці. І ось повну ложку так треба на таку пропорцію. На літр-півтора води, от, одної чайної ложки, вполне достатньо. Mm-hmm. Я також чула, що імбир допомагає у схудненні. Отож, якщо хтось хоче схуднути і робить напої з коренню імбиря, можна використовувати лимонад. І смачно, і корисно. После того, как кинули имбирь, просто ложим дольки лимона сверху. І виходить гарна композиція, навіть і заливати водою не треба. Не знаю, мені цікаво, це стандартний, як я розумію, рецепт, який класичний. А ще є якісь такі нестандартні варіації? Лимонад з огірком. З огірком? Саме нестандартний. Також можна фіалковий лимонад. А як воно за смаком, нормально? Чесно це сказати, теж, опять же, на любителя, але вкус у нього виходить дійсно необычний просто. Може бути фіалковий лимонад, може бути лимонад із соснових шишок. Ось мені цікаво огірковий, тому що зараз якраз пішла пора свіжих огірків. І, можливо, хтось із наших телеглядачів, який полюбляє огірки, не тільки у свіжому виді, захоче зробити лимонад з огірків. Що для цього необхідно? Для цього нужні інгредієнти, як на звичайний класичний лимонад. Угу. Тільки при цьому ми беремо огурці і просто додаємо їх так же само. Також нарізані дольками. Да. Мілко нарізано. Шипить, пишіть. Схоже, як справжній магазинний лимонад, але корисніший у декілька разів. Потім ми це все перемішуємо. Немножко перемішуємо. А треба дати настоятись якось якийсь час. Ой, дивіться, скільки піни йде, клас. Настояться в течені часа-полтора, він должен в холодильнике. Угу. А потім вже... Відразу пити його не рекомендують? Можна пити його і сразу. Вітя, спробуємо? Ой, я бачу, нас в лікарні вже чекають. Ой. А я бачу, що навіть у наших операторів слинки вже потекли. Я прошу всю студію, не займайте місця не такі віддалені для роздумів, тому що я бачу, що зараз під час сюжету ми, не настоявшися лимонад попивши, побіжимо. Друзі, я сподіваюся, що ви паралельно з нами це все робили, тому що дійсно буде смачно, я просто відчуваю. У мене ще відчуття в роті від лимону, такий смак. З'їдено. Так, є, так? Розвиваємо. У мене вже слинки течуть. Після лимончику. Він має такий характерний жовтувато-коричневатий колір. Угу. Не дивлячись на те, що була, просто здавалася так вода. Таке забарвлення, я так розумію, лимонний сок більше дав, так? В основному. Так. Да. М'ята якось впливає чи тільки на смак? М'ята тільки на вкус впливає. Я пропоную нам по-товариськи з одного, а один віддамо так нашому гостеві для і разом посмакуємо. Що можна угу. Просто прикрити лимончиком. Боже, яка смакота. Що, спробуємо? Давай, Вітю. Інна, ти перша. Давай. Я перша? З нашим гостем. Гостеві пропонуємо. А я вже там по-свойськи вже з тобою. Тобто на мені перевіряєш, так? Так, на тобі. Друзі, це так смачно! Вітю, спробуй обов'язково. Ой! Вітя, тримай. Давай лимончика. Ну як? Звісно, класно. Давай запропонуємо ще нашим операторам, тому що я бачу, що вони дуже хочуть. Давай я будеш? Нашому оператору передам. Шановні оператори, тримайте. Ваші враження? Отож. Наші оператори показують отак, їм дуже подобається. Ну все, тепер наші оператори разом із нами будуть бігати. Одні місця. Ми у нас ціла команда. Дякуємо нашому гостю, дійсно цікаві поради. Хотілося ще запитати, от ми говорили про там огурцеві, ще можливо є якісь рецепти оригінальні? Ну із самих оригінальних рецептів це рецепт лимонаду із соснових шишок. А соснові шишки, які дають аромат або смак? Вот этого не знаю, чесно, я його не пробував, не рискнув просто. Не будемо рискувати здоров'ям. Ну, думаю, наверное, интересно получится. Ну, я думаю, а потім цікаво ще також зі шунтом. Я сподіваюся, що у наступних наших ефірах, тому що іде літо, напої по охолоджуванні дуже актуальні, ми будемо запрошувати Дениса. І він буде нам демонструвати усі можливості кулінарії, так? А на наших операторах будемо перевіряти, чи смачний лимонад із шишок. Добре. Шишками кинемо, а потім ще лимонад дамо. Отож, дякуємо тобі, Денисе, що завітав до нас.
Дійсно було цікаво, неймовірно цікаво, і корисні поради були також для наших телеглядачів. Отож, дивіться новий день, обов'язково слідкуйте за нашими новинами.